Ринкову ціну української газотранспортної системи визначать у серпні. Про це заявив президент України Віктор Янукович під час неформальної зустрічі з клубом головних редакторів країн СНД, Балтії та Грузії. За його словами, нині триває робота над створенням газотранспортного консорціуму за участю України, Росії та Європи, і українська сторона виходитиме з того, що газотранспортну систему треба зберегти, модернізувати та збільшити обсяги прокачки. Нині вартість та технічний стан національної ГТС оцінюють міжнародні аудитори. Компанія Baker Tilly Україна, що виграла відповідний тендер, до 1 серпня має дати висновки про вартість активів ГТС, зокрема підземних сховищ газу і об'єктів інфраструктури.